Із столітнім ювілеєм жительку Залісся Віру Слодюк привітали діти, сусіди, знайомі, а також голова громади. Хочемо привітати вас з вашим століттям. У жінки троє дітей, 9 внуків, 15 правнуків і троє праправнуків. Одна із них, Злата, з батьками приїхала з Польщі, аби теж привітати бабусю. Вітаю вас, бабуся. Бажаю щастя, здоров'я, щоб ви жили довго і щасливо. І не забувала, як ми вас всі любимо. Так довго. Дякую, дякую. Віра Слотюк народилась на Рівненщині, а більшість життя прожила на хуторі Петрівка. Зараз це територія Залозецької громади, розповідає її зять Петро Коваль. Вони переселилися з Радовилівське, зараз там раніше був Червоноград, зараз Радовилівське. Червоноармійське. З Рівенщини сюди на хутір Петрівка, це Загіра, Радянська сільська рада, щоб землі були. Вони скуповували коли землі ці, і обробляти. Заради того її привезли сюди ще малою, що вона приїхала на цього. Ну, а потім прийшла радянська влада, ці всі землі, як відібрали їх, вони лишилися там з маленьким кусочком землі на хуторі. Чоловік показує свідоцтво про народження бабусі. Романюк Віра Степанівна, тут по-українськи. Це дівоча її фамілія Романюк. 1.08.1924 народилася. Прокази «Дружба» – то Червоноармійський район Рівненської області, УССР. Коли чоловік довгожительки помер, каже, діти забрали її жити до себе у Залісці. Фото в жінки збереглось небагато. Вона показує одне з них. То я, а то подружка моя, Сташка. Вона не працювала, бо вона мала вийшла замуж і мала діти вдома. Ну, а я на ланч, гектар бурака. Цукрового, пів гектара кормового. І так працювала, сапувала. І свині тримали. Хазяйство було. І будувалися. Пам'ятаю біду, що я бідила. Бо працювала, робила і більше нічого ніс не мала. Бо що ж. Працюєш і нічого не маєш, зусім мало. Ну, корову видуєш, там пару копійок почмеш на ту літру молока. Та не літру, там більше даєш, 6 літрів давала на день. Здавала. І носила з Петрівки десь так до 5 кілометрів на центрифугу. Так не брали молоко. Несеш молоко, перевіють, сметану візьмуть, а молоко несеш назад додому. Віра розповідає, її чоловік був родом з Нишківців. Цей населений пункт також був біля теперішнього села Загір'я Залозецької громади. Я так подумала, він бідний, помирали йому батьки, і я бідна сирота. Ольга Коваль – донька Віри Слотюк. Каже, бабуся розповідала їм про свою молодість і найбільше запам'ятала, як у часи Голодомору на Тернопільщину в пошуках їжі приходили українці з інших областей. Бабуся наша добра. Добра така до людей всіх. І, ну, така, ну, є такі, що люблять пльотки, бабуся наша – ні. Бабуся наша тихенька, скромна жіночка. Розказувала, що було таке, що що біда була, що не мала що і вдягнутися. І ну, каже, що бідно жили, тепер каже, що її рай. І голод був, приходили такі, ну, так, як з Вінниці і ще десь звідкись, то курам намняли картоплі, і вони бідні там забирали куряче. То вона дуже згадує то найбільше, каже, що і цінує дуже, щоб то хліб, щоб то все таке було, щоб не розкидатися, щоб то. Вона все зберігає, вона все зберігає, бо каже, що ви ще не знаєте, що то ще було, що було, а ще що буде. Довгожителька розповідає, одного разу прихистила 10-річного хлопчика з Вінниччини на ім'я Віктор. Прийшов і переживав нас, каже, буду тут. Вас у нас корову, от і прийшла сестра, забрала його. Так як дитина була до мене з моїми хлопцями.
У свої 100 років жінка ще допомагає по господарству. Іноді перебирає квасолю чи збирає фрукти. Каже, вірить у добро і це ж радить іншим українцям. Всього добра. Щоб добрі всі були. Щоб все добре були. Діти, вважали батьків, а батьки дітей. Щоб було все добре. Діана Качуровська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.